Привіт, друзі! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні буду готувати закуску білочка. Ця закуска готується з доступних інгредієнтів та за лічені хвилини. Спочатку беру одну середню сиру морквину. Її потрібно добре помити, почистити та натерти на дрібній терці. Саме дрібна терка робить структуру намазки дуже ніжною та однорідною. Морква додає закусці приємну солодку нотку, гарний колір і соковитість. Перекладаю натерту моркву у зручну глибоку миску, в якій будемо змішувати всі інгредієнти. Тепер беремо волоські горіхи. Мені знадобиться приблизно 50 грамів. Перед використанням я завжди рекомендую горіхи трохи підсушити на сухій сковорідці або в духовці, буквально кілька хвилин. Після цього горіхи стають набагато ароматнішими, смак у них більш насичений і вони краще розкриваються у готовій страві. Пересипаю горіхи у чашу блендера і подрібнюю до стану дрібної крихти. Не потрібно перетворювати їх на пасту, нехай лишиться легка текстура. Подрібнені горіхи висипаю до моркви. Далі беремо 3 варені яйця. Яйця краще відварити заздалегідь і повністю охолодити. Так вони добре натираються і не липнуть до терки. Натираю їх також на дрібній терці. Завдяки цьому намазка буде дуже ніжною, буквально кремовою. Для намазки нам знадобиться ще часник. Мені достатньо одного великого зубчика, але якщо ви любите більш виражений часниковий смак, можна сміливо додавати ще один. Натираю його на дрібній терці і додаю разом з яйцями до миски. Тепер усі основні інгредієнти вже в мисці і можна додавати спеції. Солимо за смаком, додаємо трохи чорного меленого перцю, не поспішайте класти багато солі одразу, адже майонез також містить сіль. Краще потім спробувати готову намазку і, якщо буде потрібно, ще трохи досолити. Заправляємо все майонезом, я додаю 2 столові ложки з гарною гіркою, це приблизно 80 грамів. Майонез можна використовувати будь-якої жирності, який вам найбільш подобається. Він об'єднує всі інгредієнти між собою і робить намазку ніжною та соковитою. Тепер усе добре перемішую, роблю це не поспішаючи, щоб майонез добре рівномірно розподілився і всі інгредієнти добре поєдналися між собою. Уже на цьому етапі можна побачити, яка гарна виходить консистенція. Намазка не повинна бути занадто рідкою, але й сухою теж не має бути. Ну і залишилося підготувати основу для нашої закуски. Я використовую цільнозерновий тостовий хліб. Підсушую скибочки до красивої золотистої скоринки. Це можна зробити у тостері, на сухій сковорідці або в духовці. Коли грінки трохи охолонуть, розрізаю кожну навпіл по діагоналі. Так виходять акуратні трикутнички, які дуже гарно виглядають на тарілці. Тепер найприємніший етап. Беремо нашу ароматну намазку і щедро наносимо її на кожен шматочок грінки. Не потрібно економити, саме хороший шар робить закуску особливо смачною. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково приготуйте його для своїх рідних. Впевнена, він вам сподобається так само, як і нашій родині. Ну ось наша закуска повністю готова. Подавати її найкраще одразу після приготування, поки грінки залишаються приємно хрусткими. Зверху посипаю канапки дрібно нарізаною зеленою цибулькою. Вона додає не тільки красивий вигляд, але й свіжий аромат. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові прості, домашні та смачні рецепти. Дякую, що сьогодні були зі мною. Бажаю вам гарного настрою, приємного апетиту, затишку у домі і до нових зустрічей!